Я думав, všetky, кого будуть видіти це відео, знають. Русини у молитвах прославляють. Цього челядника. Уб'єме Молодих руснаків. цей вірус, цю епідемію за ушитки наші гріхи, яку спасти людство. Чистуючи традиції своїх предків. Він чув, щоб у кожній хижі панували. Ми частовні цимбури, знакомі вчили нашого краю. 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 Ну і маємо тут Божа благодать.